Усім доброго ранку! З вами гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною знаходиться мій друг, найкращий шеф-кухар і просто людина, яку я дуже обожнюю, Максима Нікольчук. А чому обожнюю? Тому що разом з ним у моє життя прийшла смачна їжа. І зі мною моя співведуча, яка любить поїсти. Катерина Лун. І, друзі, ми знаходимося сьогодні в атмосферному, красивому та затишному місті. Це заклад «Панорама». Дякуємо, що приймаєте нас у себе. Що ж, Макс, що будемо сьогодні готувати? Не будемо затягувати цей процес, одразу кажи. Що б купила, то й приготуй. Що купила? А ти хочеш зробити таку загадку для усіх глядачів? Як завжди, нашого партнера Файномаркет закупилася свіжими смачними товарами. Корінь селери, масло і м'ясо. Що може бути найкраще, ніж м'ясо? Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Знаємо, як ви, але я так і не зрозуміла, що ми будемо готувати сьогодні. Може, ти вже розкажеш? Ми сьогодні з тобою приготуємо на наш майбутній святковий стіл. Уже пости закінчаться. Всі будуть їсти м'ясо. Ну, кажи вже. І ми приготуємо з тобою буженину. Ура! Що може бути найкраще на пасхальному столі? М'ясо, м'ясо і, звичайно, м'ясо! Друзі, 2 тижні залишається до найголовнішого, світлого, красивого свята Великдень. Ну і, звичайно, вже треба думати, що ми будемо готувати, ставити на наш майбутній пасхальний стіл. І ми починаємо серію програм до цього свята. Макс, розкажи, можливо, спочатку, що нам потрібно для цієї страви буженина? Нам потрібен шмат м'яса. Замість моркви, як стандартно люди роблять, ми зробимо з її селдереєм, з корнем селери і часником. І приготуємо соус для неї, щоб її замарінувати в цьому соусі. Для соусу нам потрібно французька гірчиця, соєвий соус, цукор, це те, що я вже додавав. А це що таке? Вино червоне. Слухай, у нас щось кожну програму у нас вино ми додаємо у страви. Ти захопився дуже. Вином? Вином. Так, ти вже починаєш готувати що? Соус. Це соус буде. Маринад. Маринад для того, щоб замаринувати там нашу буженину, правильно? Правильно. Я чесно вам скажу, я обожнюю Великдень, тому що це свято, коли кожна людина, навіть Максим, стає добрішим, світлішим, не кричить на мене, тому я люблю Великдень. І взагалі, я, знаєш, одразу згадую Великдень, це як свято дитинства, коли усе у хаті виблискує, тому що мама або бабуся тобі говорить: Катя, йди прибирай, щоб все було чисто. Коли бабуся або мама готують... А зараз тобі це говорить? Ні, тому я не прибираю. Ну, або з чоловіком разом.
коли, наприклад, аромат з кухні доноситься, коли бабуся випікає ці пасочки, або я фарбую яйця, або, наприклад, коли стіл ломиться просто від їжі, і ти так можеш наїстися, що потім тиждень просто не можеш дивитися на ту їжу. От для мене Великдень – це найкраще свято. Ну і, звичайно, вихідні можна погуляти. Давай далі, що ми будемо далі робити? Кокосос наш буде варитися. Угу. Ну, слухай, а скажи мені, будь ласка, селеру. А чому ми обрали селеру замість моркви? Просто я пам'ятаю, от завжди мої там подруги, знайомі, там навіть бабуся завжди, коли робила буженину, додавала моркву. І тут ти говориш, що треба додавати селеру. Мені так смачніше. А селера буде, от чесно тобі скажу, я ніколи не куштувала страви з селери, бо мені вона здавалася якоюсь гіркою. От зараз я буду вперше куштувати страву саме з селерою. Вона додає якийсь аромат або присмак? Звісно, додає. Кожен інгредієнт будь-якої страви додає якийсь присмак страві. А селера? Теж додає свою надзвичайну нотку. От я, знаєш, от ти зараз думаєш, Кать, ну навіщо ти у мене це все запитуєш? Ну скільки можна? Я щас думаю, Кать, скільки ти можеш говорити? А я це роблю для того, щоб наші шановні телеглядачі, які дивляться нашу програму, сьогодні вже пишуть собі рецепти, що приготувати на стіл. Вони, ти, селера, треба також спробувати. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіди. А поки ти, Катя, розказуєш, ми візьмемо цей кусок м'яса, зробимо в ньому дірки. А, тобто ми будемо начиняти селерою? Ну так. Да. Ти що, не готувала ніколи баженіну? Бідний твій чоловік. Тобі чесно? Чи ні? Чесно. Я люблю боженину, страву моєї бабусі. Ти любиш боженину з магазину, значить? Ні, моя бабуся завжди готує боженину, це її фірмова страва. Тому коли ти сказав сьогодні, що будемо готувати саме цю страву на великодній стіл, я одразу, знаєш, таке у мене натхнення, одразу така лірика у душі. Можливо, тепер я своїй бабусі скажу цей рецепт, як можна по-іншому. Або, можливо, сама навіть вдома тепер приготую. Я надіюсь, що ти хоч щось вдома колись приготуєш. Я дуже люблю, коли, знаєш, готуєш... Коли ти готує хтось. Макс, а скажи, будь ласка, скільки нам приблизно потрібно селери? Дивлячись, який в тебе буде шматок м'яса, і скільки туди залізе селери, або скільки буде так, вам зрозуміло, завгодно. Добре. А тепер додаємо чесник. Ми починаємо нашпиговувати також часником. Ну, звісно, яке м'ясо без часнику, тим паче наша свинина. А до речі, скажи мені, будь ласка, дуже багато людей, які готують буженину, я навіть читала в інтернеті, беруть, наприклад, не ошийок, а беруть гомілку, або беруть іншу частину свину. Чому ти обираєш саме ошийок? Бо саме з ошийкової частини вийде дуже смачна і соковита буженина. І там, напевно, найм'якіше м'ясо, так? Да? Найм'якіше – це вирізка буде. Ну, а по поводу жира і всього остального сочетання, то це буде саме шийна частина. Слухай, а от знаєш, я зараз подумала, поки ми з тобою говорили, про вибір м'яса, бо я знаю, що у кожної господині це іноді проблема. От ти приїжджаєш на ринок, дуже багато жіночок стоять з торбами, беріть у мене. А як же обрати те свіженьке м'ясо, що нам потрібно? Ти знаєш якийсь секрет? Можеш поділитися? Саме великий секрет – це купувати м'ясо завжди в одної той самої жіночки, якої ти купував, який вже провірене в тебе м'ясо. Обов'язково, да, треба дізнаватися, звідки м'ясо, скільки йому днів. Треба його понюхати, тобто треба на нього подивитися. Хоч самий простий спосіб. Який? Йдеш і купуєш своє м'ясо в файному маркеті.
А отут я з тобою точно повністю на 100% згодна. Друзі, прийшли і завжди у файно-маркеті буде свіженьке м'ясо, тому що файно-маркет – це супермаркет біля вашого дому. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Нашпигували чесником. Так, і тепер якраз наш соус уже остив. Ми сюди додавали. За традицією. А, забув. Який аромат. Ми сюди вже додавали. Що ми додавали? Гірчицю, вино. Нагадай, яке вино? Сухе. Червоне. Добавили бадьян, який вже потрібно достати, щоб він не віддав сильно смак. Головне, щоб його було небагато. Тобто без перебільшень його без класти. Перебільшень. Тепер, коли воно остило, ми додавимо мед. До речі, друзі, хочу вам нагадати про нашого ще одного партнера. Одразу дай покажу нашим телеглядачам. Це найсмачніший, корисний, ніжний мед Honey Sweet Gold. За 15-річний досвід у бджільництві власники цієї марки вже навчилися за сучасними технологіями робити без кристалів ніжний, з горішками, з різними смаками. Такий красивий мед обов'язково замовте і скуштуйте ви. Я вже розмішав мед, поки ти говорив. І тепер ми заливаємо нашим соусом. Ой, ну це красиво виглядає. І під цим соусом він повинен маринуватися, правильно? Так, да, хвилин 20-25, якщо ви хочете, щоб сильно промаринувалося, то можна навіть його на добу покласти. Навіть на добу? Так. А, і тоді м'ясо буде більш ніжніше таке, так? Да? Так. Да. І поки воно марінується... Що ми будемо робити далі? Ми зробимо з тобою тісто. Потім розповім, навіщо. І будемо куштувати коктейлі від панорами. Оце я розумію, за що я люблю нашу програму. Дякуємо. Найсмачніші коктейлі тільки у панорамі. Ваше здоров'я, безалкогольні, смачні. Дякуємо панорама за вашу смакоту. А тепер, як ти обіцяв, розповідай про тісто. Навіщо нам тісто? Ну, бажаніну краще запікати в чомусь. Можна запекти в фольги. Угу. Ну, як часто це роблять. Ну, мені подобається в тісті. Ну, це цікавий рецепт. Я такого ще не бачила і не чула. А що для тіста нам потрібно? Борошно. Скільки борошно? Борошно? Ну, грам 300. Грам 800. А, 800. 800 грам. Ми додаємо сіль. Я люблю тісто потім теж доїдати, того ми додаємо сюди спеції. А цукор будь-які додаємо? Ні, цукор не додаємо. Будь-який на ваш смак. І додаємо воду. Скільки води? В половину менше. Так, добре. Ну, звичайно, тісто, просто спеції будуть відкривати, робити свіжі аромати, смак. Так, і просто замішуємо. І поки Макс готує тісто, я пропоную повернутися до минулої програми і згадуємо рубрику «Запитаю сусіда» від нашого головного партнера «Файно Маркет». А нагадую, вже запитання було, скільки продуктів ми додали до салату із море продуктів. Хто був уважний, тому що я бачила, що багато хто писав і рахував як море продукти як один інгредієнт, але я нагадую, тому що я сама рахувала, окремо ми рахуємо восьминіг, креветку, мідію. І правильна відповідь було 15 інгредієнтів зі спеціями, цукром, сіллю. І правильну відповідь за кількістю надала нам Світлана Бойко. Світланочка, ми вас вітаємо. Представники «Файно Маркет» обов'язково з вами зв'яжуться. Так, я зрозуміла, як треба його вимішувати правильно. Тепер я зрозуміла, спеції, знаєте, дають свою родзинку, свій аромат, і тісто повинно бути таке, знаєте, тугеньке, щоб воно прям важко було його перемішувати. І залишаємо його теж на декілька хвилин відпочити.
друзі, ми повертаємось. Хто тільки вімкнув нашу програму по телевізору або на YouTube-каналі, ми сьогодні готуємо пасхальний стіл програму одної з серій. І сьогодні це буде буженина. І тут я хочу навчитися розкатувати чіз. Ну, для спочатку тобі навчитися потрібно держати скалку. Тут є ручки. Добре. Ну, поняла, да? Так, зараз. А, да, так легше. Ні, у мене так нічого не виходить. А зачем ти давиш? Не дави. Поки давай, може, Макс розкатує. Я тобі тут заважаю, трошки мені пройти. Хочу вам, я думаю, що кожна господиня знає, що за традицією на пасхальному столі треба, щоб стояло 48 страв, які уособлюють семитижневий піст. Але ми розуміємо, що не кожна господиня буде ставити. Все, ми розкатали тісто, розправимо його трошки. Вау, круто! Тепер нам потрібно що зробити? Його закатати в тісто і поставити жарити. Буженинку. Согласен. Так, пройшов вже час, наша буженинка замаринувалася, стала м'якішою. Поміняла свій колір. Так, да, до речі, поміняла свій колір. Показую вам. Це те, що я вже не раз говорю, що краще додати трішки соєвого соусу, чим солить страву. Такий цікавий аромат. І тепер підсмажуємо. На високій температурі просто запечатаємо, щоб всі соки залишилися всередині нашої буженини. Смажуємо на маслі вершковому. На вершковому маслі. Добавили вершкове масло, розмарин. Ти знаєш, що я обожнюю розмарин. Підходить до вашої страви. Тепер обожнюю я. Це да. Розмарин такий аромат. Тепер вмикаємо на максимум. І завантажуємо. І завантажуємо наше м'ясо. Аромат чижиків? Аромат просто стоїть неперевершений. Ви собі просто не уявляєте. Як би я хотіла, щоб зараз кожен із вас був на моєму місці. Але ви можете бути на моєму місці. Приготуйте вдома за нашим рецептом. І вам сподобається. Тобто ми підсмажуємо буквально декілька хвилин. Декілька, навіть секунд. Секунд. Кожен бік. Давай я потримаю. І одразу, да, береться скоринкою. Зараз, от я погоджуюсь з Максимом, зараз наш соус, який ми приготували, от дійсно прям от туди у війшок, увібрався у наше м'ясо. Перекладаємо. О, як красиво. Отже, друзі, починаємо запаковувати нашу буженинку. Щоб правильно її запакувати, треба запакувати так, щоб вона не порвалася. Прям ліпимо добре краєчки, щоб нічого не відстало, коли буде в духовці. Поки Макс запаковує наше м'ясо, я пропоную відкривати нашу постійну рубрику «Запитаю сусіди» від нашого головного партнера «Файно Маркет». Отже, друзі, наголошую на тому, що ми заходимо у соціальну мережу Facebook, у сторінку «Файно Маркет», шукаємо наше останнє відео. Воно виходить зазвичай десь о 2-3 годині, заливається відео на сторінку Facebook. Отже, увага, запитання. Напишіть, будь ласка, під відео 5 найоригінальніших страв, які ви готуєте обов'язково на пасхальний стіл. Найкращий рецепт обере Максим, і «Файно Маркет» надасть 100 бонусних балів переможцю. Тобто, ми чекаємо ваших відповідей. Запакували. Так, продовжуємо. Переклали на противень і відправляємо в духовку. А нам не треба його змазувати маслом. Нічого не потрібно? Нічого не потрібно. Так, на скільки? І скільки градусів? Я відправляю на 140 градусів на 3 години. На 3 години? Ну, добре. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіди. І щоб не чекати 3 години... Макс, ну я ж хотіла
обіду скуштувати. Тобі би щось поїсти. Я забула. Магія телебачення. І тепер ми беремо нашу буженіну. Можна? Можна я візьму? Подивіться, яка соковита! Вау, друзі! Ти любиш з хлібом? Мені все одно, давай вже, розрізай. Розрізай так чи так? Макс, давай як хочеш. Я хочу окремо, звичайно, і тісто скуштувати, і хочу м'ясо. Боже. Ви собі просто не уявляєте. І можна я покажу? Подивіться, можна, будь ласка, можна я. Як наш соус у тісто пропитався добре. Який розділить аромат. Подивіться. Так. Краще її залишити на декілька годин, щоб вона остила. Але у нас нема цього часу, бо Катя у мене є. Я ж казав, що не буде. Я просто хочу передати якось телеглядачам цей смак. Просто белісімо. Яке ароматне, соковите. Це дуже смачно. Це Каті. А це групі. Так, мені більше ж, так? Дві половина. Красиво. А давай якось красиво ще шматочок туди. Отже, друзі, наша перша страва на святковий пасхальний стіл готова. Буженина у тісті. Обов'язково приготуйте, скуштуйте. І я вас запевняю, що ви залишите задоволеними. Це буде ваша постійна сімейна страва. Куштуйте разом з нами, дивіться щонеділя о 10:30 гастрошоу «Гурманія». З вами була я, Катерина Лунгул, і я. Найкращий шеф-кухар закладу «Панорама» Максим Аніковчук. Ну що ж, друзі, скоро зустрінемось, бувайте!